я запрошую до слова Бабенка Віктора Тарасовича. Є Віктор Тарасович? Є. Віктора Тарасовича. Що сказати про Віктора Тарасовича? Давайте Віктору. Я думаю, він заслуговує на аплодисменти до доповіді. Значить, що хочу за Віктора Тарасовича сказати? Людина, яка має скромну пасіку в 300 сімей, так? Да? 510 сімей. Чуєте? Ну, рік назад у нього було ще 300, так? Да? 350. Два роки. 350. А зараз стала проблема, що в нього не вистачає меду для медовухи. І прийшлося збільшити кількість сімей майже в два рази. Так же я зрозумів цю систему, так? Значить, що Віктор Тарасович відданий повністю бджільництву і медоварінню. Повністю. Один із перших наших суперових напоїв. Далі, я вам скажу маленькі секрети. Тут розкриваю, як в своїй сім'ї, всі секрети. Багато хто, і в першу чергу я буду називати фамілії, пані Васильківська кричить, що вона найбільший медовар в Україні. Що вона має на Пімондіях золоті медалі. Але задане питання, дайте скуштувати вашого меду, залишилось без відповіді. Вона каже, я відповім на це питання на прес-конференції. Але ж мені на прес-конференції воно не треба. Поїхали в Казахстан, вона теж каже, а от я перший медовар, і то нічого не дає. Франція, Монтельє, так? Да? Монтельє. Золота медаль Апімондії, зайнята пані Васильківською, присвоєна собі, можна сказати, повинна красуватися на цих грудях. Оце я вам, щоб перед вами мали, що перед вами виступаю. Тобто я вже так мене допекли, що я називаю ці всі фамілії, і ім'я і отчество. Скільки в нього медалі, затрудняюсь сказати, Вітя, так? Да? Затрудняюсь. Син іде по його... Мабуть, трошки більше, десятки чи двох. Да. Син іде по його п'ятах. Тобто син і батько, той золоту медаль, той. І так вони йдуть. Той золото, серебро, це саме це. У сина. Вкус лучший. Він лучше определяє. Хто не знає, що ви всі прекрасно знаєте. Ви всі прекрасно знаєте мера Києва, пана Омельченка Сан Санича. Ну так він так мовчки, Сан Санич, зроблю вам, ну по половині. Так то йому. Ну, Вітя чесний, він йому за цей воск даже віддає, бо хто забру за тонами. Так, а Віктор переробляє його. Так що я надаю цій людині слово. Надаю йому слово. Я думаю, що доповідь буде дуже цікава. Попробуй. Там мікрофон виключено. Ну, воно включено. Да. Не працює. Не працює? Звичайно. Отак, чи то? Нормально. Свою доповідь хочеться почати словами не доповідь теми, а тим, що нам, наприклад, і відомі древні технології производства, але чого-то ми їх не використовуємо. Чого це на мене як то дивно, да? Тим більше процес медоваріння йде по цепочці, да? І кожне звено, яке вибуває на кожному медовухи. Ну чи відомо нам, які меди використовували, які типи, не меди, не сорта, а типи використовували наші медоварі у прошлому? Коли Грушка зробив медогонку, які то? Я вибачаю, що у тебе напоїд є якийсь для людей, чи ні? Чи вже там, все випадає? Там у сумці є. Вже все випадає. Ні, не спіли, так. Я вибачаю, так, замочували Грушку, все тільки все позвонив, так. Так що, може, щось не то скажу, так, вибачаюся. Якраз, Вітя, ти те й скажеш. Вітя, вітаємо з Дідом! І будіть Буйно! Гей! Буйно! Гей! Буйно! Гей! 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 Так, чи відомі нам типи медів, так? Цитрубіжного, цитрупужного не було меду.
Коли він там появився? Які-то півтори століття назад. Коли вже медовуха, процес медоваріння погасла. Значить, які вони, наші пращури, використовували мед? Були дуплянки, були колоди, були борщі. Все цей мед вирізався, ну не все, там чолом оставлялося. І це вирізався він не той, що ми маємо сотовий для продажі, да? Тобто, як сказати, що з надставу, там безрозплодні, да, нові рамки, а вирізалися старі рамки. І вирізалися вони в бочки, да, в дубові. Потім використовувалися не зразу. І це нам достомінно відомо, да, по літописах, по всьому-всьому. А використовували вони перед тим, як використовувати медовуху, сіклися дребізги, да, тобто змінчалися до м'ялкої частини, злажувалися в липові бочки, там, чи у вербові бочки, бо тара тільки для меду була верба і липа. Да. І давали час відстоятись. Ну, часто поняття розчазіме яке. З нашого опиту випливає там чим більше оця суміш, мед, віск і берга стоїть, тим лучша медовуха. Тобто, якщо вона добута літом, підвесно буде отлічний медовуха. Да не тільки медовуха, да, а той віск, що з сир'я зроблений, з відходів цього, після того, як мед забраний. Такого аромата воска у природі не буває, з любого запису, з якого не взяти, да, наскільки він насичений. А ми ж хочемо зробити мед із центробужного меду, питний мед, да. Ну це зовсім різне, да. Мед сотовий і мед центробужний, це як-то не совпадає, да. З нашого досвіду можемо сказати, що найкраща медовуха виходить із старих рамок, які посічені, зложені були от для настойки, для настаювання. Другий тип – це із сотів, да, з надставок, тобто безрозплодних. Ну, сюди можна і запис віднести, різниці немає. І аж на третьому місці центробужний мед. Далі – вода. Наші пращури в давнину воді приділяли дуже велике значення. Нам вже відомо, що на території села з колодязів тільки воду брали, на сьогоднішній день так терміну сказати, технічну. Тобто для худоби, для стірки і всього остального. А питьову воду, ту, з яку готували продукти, дали за меж, брали за межами село. Вони дуже, я вважаю, що воді придавала дуже велике значення. І всі ті, що нам відомі рецепти з давнини, вони розповідають про те, що наші пращури варили медовуху із джерельної води, наприклад. Ну, джерельна вода, поняття розтяжимої. Да. Вода повинна бути вкусною. От я знайшов, да, на себе воду вкусну, да, яку можна літом використовувати для медовухи. Ну, це касається древності. От, наприклад, мені попав рецепт 16-го, десь приблизно, так сказати, століття, коли медовар використовував місто води березовий сок. Ми березовий сок використовуємо, зараз я точно скажу, десь з 87-го року для виготовлення медовухи. Скажу, що такої жидкості, як березовий сок, води на сьогоднішній день дуже важко знайти. Тобто березовий сок – це основа подальшої медовухи. З березового сока можна готувати як варену медовуху, так і приварену, так Вовнянко казав, там, приварив її до цього, до кипіння і пастеризувати в течение суток, так і ставлено. Тільки
если кто бы стал его использовать, на концентрацию дрожжей увеличивать. Не 2-3%, так как для вареной или приваренной, а десь 4-5%. То еще мощнее начало, быстрее начало бродить. И еще, там же доповедь уже была, я не помню фамилию, да? Казав, що дуже швидко переброжує. Далі дуже швидко переброжувати. Ну, щоб уменшити. Чим більше бродить, да, тим менше якість виходить. Наші поняття. Да. Щоб плодить брошення, треба знищити температуру. І температура брошення для сука, так би сказати, 15. Ну, окремі сорта, такі як гречка, треба зброжувати при 12. Липу можна при 15 на суку. Следующим пунктом, це получається, о чому варили наші пращури. Ну, не знаю, як на Київській Русі, ну, до наших часів дійшли... Віктор, це рецепт ти сюди дав, чи на березному суку? Так. Іменно цей, який гарантизав, так? Да? Так, да, так. Да, да. Ну, ну, 2 роки високі. Да, да. Та, не 8-10, а 2. Чого? Так, ви мене не збивайте, бо... Ні-ні-ні, я вам почав. Ви замовчували, да, про внучку, да, так що... Зараз ми продовжимо, підожди. Замовчували, я ж не часу. А може, ми там роздати залу те, що ви замовчували? Так, підожди, не збивай. Так, слідущим пунктом, в чому варили, да? В чому варили? Ну, нам відомо, що варили... мідних, лужених котлах. Я не знаю, там ще при Київській Русі, ну от іменно там 15-м, 16-м століттям, да, що іменно в лужених, в мідних, лужених котлах. Чи можуть нам замінити емаліровані каструлі там 4-5 відер? Я думаю, що навряд ли. Тобто це звіно ми втратили, ну, може назавжди, може хтось зробить, да. Ми цих лужених котлів не бачили, да? Де вони там ділися з України. Може, не тільки дзвіниці з колоколів поснімали, да, на пушки пустили, да? Може, наші коти в древності пустили на пушки руські царі. Слідущим пунктом варіння меду. Ну, Горніч казав, що там, можливо, там камні розпечені, кидали воду. У медовуху, да. Ну, а літописи то говорять, що 300 варок зробити, наказав князь 300 варок зробити медовухи. Він же не сказав там, нормальний смисл сказати, зроби 300 варок, да. Ну, ну, де можна було зробити 300 варок? На губках? Це як-то не вписується. Тобто зробили вони на відкритому огні. Не на газу, як ми робимо, не на електроплиті, а іменно на відкритому вогні. Я вчився медоварству не по книжках, а, як сказати, від дідів. Да. Ще у 70-х годах секретів не було, да, як зараз. Да. Кожен думає, що аби зробити секрет, найкраще медовар. А діди тоді ділилися. От мені один дід, ну, по тому времені, да, я ж пацаном був, ну, він був дідом, да, розказував таку технологію. Каже, що в мене по воду йдуть, медуби займаються. Каже, я там для себе варю. Ну, каже, що я запам'ятаю ще там ті времена, коли дід варив. Так він розказує, я кажу, так на чому там, на газу, там, на карасіні чи на що? Та ні, каже, на якому газу? На карасіні, так. Да. Каже, на відкритому огні. Я кажу, а чого так? Я каже, того, що найкраща медовуха виходить, на відкритому огні. Каже, не тільки наші пращури варили на відкритому огні, а ще й сорт деревини підбирали під те, яка найкраща медовуха. Ну, я ж задаю питання, яка ж найкраща деревина? Я каже, та що, з вишні. І з груші, да. Так що в ті часи, да, не тільки, що там можуть сказати мені, що от іменно варили, бо другого істочника тепла не було.
А чого так тщательно підбиралися? Мабуть, мало значення, на яких дровах вони варилися. Може дим, може зола попадалася, от казанку відкритий. Ми цю технологію втратили, це дзвіно втратили. А ще переб'ю, бо ми там записали є. Які сорти використовували медовари? Ну там 15-16 століттям вже є указання на мед. Там липовий приводили, лісовий, ну, соответственно, які там вони сортами називалися. Да. Ну а іменно от на початку 9, 10, 12 століття, коли була найбільше розвите медоварство в Україні. Мені цього не доводилось читати, які сорти приводились. Ну, можна припустити, да. Князя київські нанімали собі на службу медоварів із земель бортних, з Древлянщини і Сіверщини. В землях бортних, тобто в лісах, який мед могли б собирати пчоли? Ну, напевно, такий, як і в наших лісах, да. Верба, клен, ряс. Ну це підтримуючі взятки. Березковий. Березковий у Древлянщині, в Сєвєрщині не було. Так що не путайте, так. А основу составляв який, такий, як і в наших лісах. Так. Да. Липовий мед. Хто стоїть на липі, який возраст 200 років, кожний год має солідні меди. Незалежності там. От природи і всього остального. Це один, припустимо, сорт меду. Який би могли б наші пращури використовувати другий сорт меду? Нам з історії відомо, що гречку, таку як зернову культуру, на території України почали вирощувати ще трипільці. Я не пам'ятаю, ну, коротше, в ряду нашої ери. Чи могли Київські Русі використовувати цей мед, який в 10 столітті? Звісно, можна. Можливо, да. То, що ми знаємо, що з речки, з речаного меду виходить найкраща медовуха. Навіть краще, ніж з липового. Ну, а від себе ще хочу додати у цю двійку третій мед. Який, можливо, там наші краще не використовують, але ми його використовуємо. Це мед із фруктових дерев. Цей мед можна поставити в один ряд з цими двома медами, а переварено медок, а приставлених ми його ставимо на перше місце. Такого ставленого меду, як і з садів, з другого не можна отримати. Якісного. Так. Наверно, будь читати, хлопці, извиняюсь, да. Воно лучше, щоб я почитав, да, бо мислі не так. У мене є написано. Зараз це ж мені ти написано. Для всього круга. Один пасільський не так. Перший номер Бжелярського круга буде опублікований. Слухача може скластися враження, що питний мед можна виготовляти тільки з речаного, липового та фруктового меду. Питний мед можливо виготовляти з різних сортів меду, які українські пасічники качають в своїй степовій зоні. Але якість цих медів буде нижчою. Як казав один відомий винороб, що з такого меду черік пила мед. Щоб покращити якість напою, тобто зробити полупанського, треба додати 30 грам, 30% речаного меду. Другим важливим пунктом виготовлення питних медів є вода. Що нам відомо з давніх часів про воду? В давнину наші пращури
та готували їжу з води, яку приносили з криниць, які знаходились за межами села. А ті, що були в селі, служили по наших поняттях як технічна вода. Всі давні рецепти розповідають нам про воду джерельну, яку використовували медовари при розбавленні меду. Нам довелося читати питний мед, який датується початком 16 століття, що замість води джерельної медоварами були використані березовий сок. На сьогодення ми стверджуємо, що березовий сік є найкращою рідиною для розведення меду та виготовлення питних медів. З меду та березового сока можна готувати як варені, так і приварені меди, доведені до кипіння з подальшою пастеризацією на протязі суток, так і ставлені меди. Тільки ставлені меди, треба ж, як я говорив, що треба концентрацію дрочів вилічувати. Наступним пунктом є варіння. Це я вже розповідав, що на живому, на кострі. Наступним пунктом при виготовленні варених питних медів є тара, в якій змішували та варили мед. Це теж я казав вже, що котли лужові. Ну а що варилося на відкритому вогні, то безпечно було найкраще в ті часи. Збруджування медової сити. Відомо, чи відомо воно нам? В давнину збруджування медової сити відбувалося двома методами. Перший метод – це так званий тепловий метод, який ми зараз використовуємо. Ну, ставили бочонок із медовухою біля пічки, ну, там температура була, мабуть, 20-25 градусів, і йшов процес збруження. Ну, цим методом виготовляли медовуху дешеву, швидку, мало витриману. Ті часи теж була всяка медовуха, не тільки от нам розповідали, що 25 років вистоїки, була всяка вона, була і 5 місяців. Так. Для найбільших наших дорогих питних медів. Я вибачаюсь, звісно, так. Використовували так званий холодний метод збруження медової сити. Давнину цей метод використовували так. Перші кілька днів збруджування медової сити відбувалося біля пічки, ну, десь 25, якби припускати, градусів. А потім бочки переставлялися в так звані льохі холодущі. Якими в давнину були льохі холодущі? Це глибокі підземні погреба, в котрих на протязі всього року підтримувалась температура. Ну, яка могла температура придержуватися зимою в подвалах, де землі більше 2 метрів? Ні, не 4-8. 4 плюс-мінус 1 градус. А для того, щоб влітку жара велика, на Русі була 35, так як зараз, і 40 градусів. Погреба, ну, льохи медуші, вкладувались льодом. В ті часи. І поверх нього клали солом'яні мати. Ну, це ще не тільки, це в колгоспах наших, ще мені баба розказувала, що у 50-х, 60-х годах робили льохи холодуші для молока. Як завжди наші пасічники, які займаються медоварінням, скажуть, що для холоднього збруджування давнину медовари використовували якісь невідомі нам раси дріжджів, які при низькій
температурі знати зброджувати сито, а ми таких дріжджів не маємо. Кілька років тому мені один з відомих пасічників медоварів хвалився, що бочонок з питним медом був виставлений в літню кухню, і бродіння продовжувалось при невеликих нічних заморозках. Нам, як кажуть, і всі козирі в руки. Беріть ці дріжджі та використовують і отримують найвишуканіші питні меди. Чи відома нам тара, в якій в давнину проходило зброження меду? Звісно, відома так. Це була дубова бочка. Кілька років тому на семінарі по медоварстві мені довелося слухати одного козачка, який розповідав, що він з обігу убрав дубові бочки, що вони в медоварстві використовуються лише 7-8 років. Якщо насправді цей козачок коли-небудь в своєму житті використовував дубові бочки в медоварці, то він би знав, що найкращі в медоварці – це ті бочки, які були використовувалися на протязі 80 і більше років. Мені можуть заперечити, що такі бочки втратили цінність. На пів таких бочках не в змозі взяти дубильні речовини. Тим самим цінність цього бочонка, що не в змозі взяти багато дубильних вещества медовий напій. Такому бочонку питний мед можливо витримувати роками, навіть десятками років. Нам, пасічникам медоварам, вже настав час виготовляти так звані меди-двойняки. Для дозрівання меду двойняк потрібно витримувати 3-4 роки. І бочонок 10 і більше років, як знахідка. Після зняття дріжджів перших 3-5 місяців питний мед двойняк витримують в нових бочках, щоб взяти в себе дубильні речовини. А після другого зняття з осаду переливають в бочки 10 і більше років. А скільки медоварів давнину клали хімії, медову ситу перед зброджуванням? Чи вносили в давнину медовари фосфат алюмінію, сульфат алюмінію, орфосфат калію, батартрат калію, бікарбонат калію, фосфат натрію, сульфат натрію, хлорид кальцію і магнію? Це чилину карболіта. Звідки ця хімія взялася в давнину? А якою була якість питних медів, знали далеко за межами нашої України. З давніх часів також нам відомі назви питних медів. Це старі, п'янки, кислі, крісні, добрі, гарні. А також століттями згадуються якісь міцні меди. В період козачества в Україні були відомі міцні меди, такі як медоуха з перцем та медоуха з хріном. В період Київської Русі виготовляли медоухи для жінок та міцні для чоловіків. В скіфський період нам відомо з літописів, які писали греки, що скіфські народи п'ють міцні медові напої. Припустимо, в цей період нам відомо, що греки та римляни вина розбавляли водою, а скіфи цього не робили і пили нерозбавлені меди. Напій з меду 15 градусів для скіфів був нормою, а для греків надто міцним. Причому й те, що в Київській Русі напій, який виготовляли для чоловіків, був на кілька градусів міцніший, ніж для жінок, і вважався міцним, бо в ті часи горілки не мали. Але в період козачества на Україні вже була горілка. Але козаки перевагу віддавали так звані міцній медоусі. Після кожної військової перемоги на великі свята, особливо при переобранні гетьмана,
Козаки закінчували прочистити розпиття медовухи. За вставленим звичаєм медовуха вживали з однієї, що йшла по кругу, серебряної чаші. Дивно виходить, що козаки медовуху 15 градусів вважали міцною. Хочеться задати запитання, а чи могли володіти славні медовари в давнину технологією, яка дозволяла повисити міцність питного меду? Медовари в давнину володіли технологією, яка дозволяла повисити для чоловіків міцність напою, більше, ніж могли утворити дріжджі. При нагріванні медовухи ще в кінці 12-го, на початку 13-го, точно не пам'ятаю, два монахи при трудній перегонці одержали чистий спирт. А при охолодженні, що відбувається з медовими спиртами? Вони залишаються в бочках, а вода замерзає скалочками, які легко видалити з бочок. При температурі, це я не спресу, це свого опита кажу, при температурі 20-24, в мінусі 20-24 градуси, об'єм в діжечці у 6 відер можна зменшити на 2 відра, тобто 2 відра води вилити. А при 32 градусів наполовину, тобто із 6 відер остається тільки 3. Воду вбрали, спирти осталися. 30 градусів. Ці медовухи в давнину і вважалися міцними медами. Ну, ми не можемо заперечити, там, ми ж вилили, викинули льод, викинули гроші. Ну, як ми бачимо, що крові в нашій, да, ще з давніх часів, да, добічний зник на потім. Да. На сьогоднішні козаки хочуть щось міцнішого, ніж 10-12 градусів. Чому не дати йому такий напій? Так, да, він там по собівартості дорожче. Ну, на сьогоднішній день медовуха прилично стоїть, можна й використати. Ну, а право медоваром є всяке. Да. Можна уменшити, можна увеличити, як горніч предлагає. Спиртом, так. Ну, ми ж йому казали, медовари, що не внось в другу цю графу, так. Ну, це непростойно для медоварів, так. Просто Микола Лазович не знав цю технологію, що можна спирта повисити за счет вимерзання води. Ставку робимо на якість. Я вам ще одне скажу. Більша частина присутніх в залі не є членами нашої організації. Я хочу сказати так, і ми не ставимо за цель затягнути вас в свою організацію. Чому? Тому що рано чи пізно ви свідомо до нас прийдете. Це буде свідомий прихід до нашої організації. Чому? Тому що тільки в нас ви зможете відшліфуватись до якогось із алмаза, відшліфуватися до брилянта і мати, спілкуючись тільки в цьому сімейному нашому гідівському кругу, мати виняткову інформацію, яку ви тут зараз отримуєте. Ви бачите, перед вами ніхто нічого не скриває. Абсолютно чесна розмова, абсолютно відверта розмова. І я хочу сказати, якщо ви станете членом нашої організації, то запам'ятайте одне назавжди. Не дай Бог вам продати неякісну комусь продукцію, тому що гільдія – це не тільки організація, гільдія – це бренд. Це бренд. Тому що дуже багато споплюжено ім'я нормального пасічника в організації. І на сьогоднішній день враховується, що нас ще ніхто не споплюжив, то ми цим дуже дорожимо. І будемо все робити, щоб цим званням гордився кожен із наших членів. Це стосується не тільки медовухи, це стосується всієї продукції, яка у вас буде. Краще її викиньте, краще комусь віддайте, але ні в якому разі під нашим брендом члена гільдії медоварів ніколи нікому не реалізовуйте продукцію. У нас такі випадки були. І нас що? Ми не можемо кого змусити. Але коли член нашої організації щось продає і воно неякісне, такі випадки були, коли ми підходимо, він глянувши, він просто знімає цю продукцію з прилавку. Буває, гроші роблять свою справу, але це буває. Так що я вас прошу, щоб ви це усвідомили
з самого початку, де народжують, ви тут народжуються медовари зараз в цьому залі. То якщо ви народжуєтесь, то усвідомлюйте те, що вас чекає попереду. Я далі дякую Віктору Тарасовичу. Все-таки від всіх нас, в принципі, ж вітаю оці події, все-таки стати дідом, це велике звання. Ти перероджуєшся якось, стаєш трошки іншим. Хочу запросити до слова людину, я навіть хотів би сказати, новатора. Хочу сказати, що неймовірної енергії в тому, щоб робити в усіх сферах бджільництва і в медоварінні в тому числі. Мого хорошого друга, Волинського осередку гільдії медоварів України, голови братства бджолярів землі Волинської, іменно повторяю, братство бджолярів землі Волинської, людину почесного пасічника України. Це як би там не було, ми дорожуємо цим званням. Значить, лауреата відзнаки бджолярського круга, золотої відзнаки. Друге, що я хочу сказати ще, переможця, лауреата 2011 і 2012 года всеукраїнського конкурсу «Кращий товар року». 100 кращих. 100 кращих товарів року. Це не просто 100 напоїв, це 100 загальних товарів року. І серед напоїв питні меди наші стали найкращими в Україні, як в цьому році, так і в тому році. До слова запрошується Дмитро Володимир Антонович. Мені ж страшно виступати, вже тебе так гарно представив. Так я ще не все сказав. Ти ще не все сказав, так. Вона кака. Ви ж багато про мене знаєте. Так, ну, хлопці, так, так буде нормально, так, чути? Давайте почнемо з того, ну, я багато людей в залі знаю, так? Але тут є багато людей нових, які сьогодні, напевно, може і в перший раз сюди прийшли. І давайте тоді, так, хто сьогодні вперше, підніміть, будь ласка, руку. От дивіться, скільки людей сьогодні прийшло вперше, так? Я для чого це роблю? Для того, щоб... Опусти. Для того, щоб знати, які наголоси робити. Розумієте, коли ми зараз почнемо говорити, в мене перша лекція, по суті справи, яка стосується вже безпосередньо виготовлення питних медів. Бо ми тут послухали цікаві лекції і про воду, і про історію медоваріння. І зараз ми приступаємо вже до більш практичних питань. Через що я запитав, скільки людей вперше в залі, для того, щоб зрозуміти, як, які робити наголоси. Я вибачаюся. Да. Я, Володимир Анатольович, вибачаюся. Ти згідно нашої домовленості щось маєш? Смисно? Ну, маю портфель. Давай сюди. Діма, візьми сумку, і там є стаканчики. Ну, яка домовленість була? Що скільки разів не говори слово «мед», проти солодко не буде, правда? От. Тому я взяв з собою, вибачайте, що в пластикові тари, тому що їхали поїздом. Є там в мене і пляшка всі для нас стіли. До свидання ваші. А, ти за портфелі пішов, да? Тому ми зараз дамо вам продегустувати. Мова піде про питні меди, варені без додавання соків і ароматизованих трав. Тобто це є класичний медовий напій, дехто його називає там для челяді, мед і так далі, але я хотів би сказати так, якщо мед не вдався, його завжди можна виправити, додавши туди соків, додавши туди ароматичних трав. Але якщо ви хочете зробити мед чисто з меду, то я рахую, що це не так легко зробити. Це є вищий пілотаж, зробити просто мед, питний, з чистого меду, без додавання будь-чого. Діма, бери це. Оце пляшки, хай стоять на виставі, так? А ти бери з тих з пластику. Так, так. І роздай людям, хай смакують. Так, мене трошки збили з лінії, про яку я хотів розказати. Так от, що я вам хочу розказати? Для чого я сюди приїхав і для чого ми взагалі тут зібралися? Як вже казав Василь Степанович, що тут зібралися люди, які є членами гільдії медоварів, і є люди, які вперше приїхали, і для яких тут все нове і все цікаве. І ми хочемо
вас навчити тому, що ми вже знаємо. Ми такі самі пасічники, як ви. Ми такі самі були кілька років назад, як і ви. Я пам'ятаю, коли я вперше приїхав на конкурс питних медів в Київ. У 2007 році привіз два зразка медівки. Вона мені була найсмачніша, звичайно, для себе. Але один зразок був взагалі знятий з конкурсу, а за другий зразок я отримав диплом учасника. Тобто, ну, самий нижчий бал. Але поспілкувавшись з людьми, попитавши, познайомившись, знавши, які в мене недоліки, що я не так робив, на другий рік я привіз на конкурс питні меди свої і отримав перше місце. Розумієте? От що робить оце спілкування, що робить оці семінари, що роблять оці конкурси. Якби я сидів вдома, до сих пір би я робив би ту саму медівку, яку я робив би, і вважав би її самою кращою у світі. Так? Тому я вам всім бажаю, щоб ви по закінченні цього семінару приїхали додому з новими знаннями, з купою друзів, до яких можна позвонити і запитати, і порадитися, і поділитися своїми здобутками, і запитати, в чому ваші є якісь проблеми. Тому що, як говорив Вітя Бабенко, ми втратили рецептуру, ми втратили технології. Через що? В основному через те, що у всій літературі, коли говориться про Київську Русь, про цехи, про братства, які були пасічничі, медоварні братства і так далі, завжди говорилося, що всі рецепти, ці всі братства тримали в великому секреті. Тримали їх в секреті, тримали і дотримали до того, що ми їх не знаємо, вони втрачені. Тому ми зараз відроджуємо оці традиції і давайте ділитися. І в нас тут є от багато друзів, за кілька років ми здружилися так, що от ми сьогодні, коли на обід виходили, то казали, що ми не так їдемо сюди для того, щоб щось нове почути, бо ми вже, в принципі, багато чого знаємо. Як поспілкуватися з людьми, побачити своїх друзів, навчитися чогось нового, поділитися враженнями і так далі. Тому що ми є всі друзями. І в цій організації вона створена для того, щоб навчити людей правильно робити оці напої, які ми робимо. Тому що, як казав Василь Степанович, багато буває випадків таких, що ну, пасічник, який десь там почув, що є такий напій медовуха, накаляпуться, вибачте за слово, великим пальцем в кружці меду з самогонкою, на другий день видає то на ринку і продає, каже, що медовуха. Розумієте? І вони тільки дискредитують і назву, і напій, і потім люди кажуть, ми вже пробували, ми знаємо, і так далі. Тому я хочу вас застерегти від цього. Не шкодуйте меду, не шкодуйте своєї праці, своєї любові до того, щоб і знайти хорошу воду, і взяти хороші дріжджі, і щоб у вас і мед був такий, як треба. Тому що тут закон діє такий. З хорошого меду можна зробити поганий медовий напій. Але з поганого меду хороший напій не виходить. Тобто нема зворотньої дії закону. Так? З якихось там обмивків, вишкрабків і так далі ви хорошого напою не зробите. Не пошкодуйте доброго меду. Про економіку виробництва питних медів я зараз не буду говорити, але ви самі то можете порахувати. Наскільки йде економіка, наскільки зростає рентабельність пасіки, тобто не будьте, вибачте на слові, злобами і не жалійте хорошого меду на хорошу меділу. Ну, це такий відступ трошечки в сторону. А тепер почну з того, з чого починалося. Вже сьогодні говорилося про те, як від кого пішло відродження цих медів і так далі. Я буду говорити зараз відносно себе. Звідки в мене то все пішло? Я займаюся бджільництвом не так давно, з 1997 року. В родині в мене пасічників не було нікого, тобто я перший сам себе захотів займатися бджільництвом. І, слава Богу, не жалію, що став на цю сходинку. Але виноробством я займаюся вже давно. В мене є ще пляшечка вина, зробленого з малини. Вона в мене стоїть з 1989 року. Тобто вже, слава Богу, скоро буде 25 років. Такого не буває. Буває. Стоїть одна пляшечка в мене. Да. На весілля дочки ми ту пляшечку спрезентували, бо це ще жінка, коли була вагітна першою дитиною. Ми збирали малину в лісі, і з тої малини, щоб в мене та пляшечка збиралася. Тобто якісь навики, якісь традиції вже в мене були по виробництву вина. Але медовими винами я зайнявся вже після того, як вперше почув це від Віталія Івановича Приймака,
який сказав, що колись робилися меди і так далі. Потім мені потрапила в руки книжечка, оця «Медові друнки». Тут сидить безвусий юнак з сивою бородою, який написав цю книжку, наш дід Василь. От. Оця книжечка була в мене першою, це був перший поштовх для того, щоб зайнятися питними медами. Прошу, будь ласка, другий слайд. Ні, щось ми перескочили, там ще щось було раніше, там ще книжечки були. Там повинно бути по черзі книжечки йти. Там не по номеру фотографій, а по імені візьміть, там вони всі пронумеровані. Візьміть... Сортируйте. По імені. По імені. По возрастанню уберіть. Так, по імені візьміть. Коли хочеш щось зробити, потрібно мати теорії. Так? Теорії було дуже мало, але поштовхом послужили оці книжки. Потім була книжка Миколи Горніча. Сьогодні Микола Горніч виступав і розказував, він говорив, що не варто тут зараз починати вам диктувати термінологію, тому що це буде займе тільки ваш час. Оця от книжечка «Медові вина». Там є вся термінологія, приколоти її. Є тут Микола Горніч, слава Богу, в залі. До нього зверніться, купіть книжечку, обов'язково і прочитайте. Це прекрасний букварик для того, щоб почати робити медові напої. Там є і термінологія, тому що коли ви працюєте з людьми на ринках, чи так, ви повинні в першу чергу володіти термінологією. Речі повинні називати своїми іменами, і від цього і до вас буде довіра, бо людина бачить, що ви є спеціаліст своєї справи. Так, що там, получилось? Що, не сортується воно по імені? Слідуючий. Так, знову перескакуємо не туди. Не здорово. Там же ж було в мене все посортовано по цих. Третій. Так, книжечка Лідовченка «Виробництво із плодів і ягід». Чого я дав оцю книжечку? Вроді би вона називається «Виробництво із плодів і ягід», але, як казав сьогодні Микола Горніч, в нас дуже багато спільного з виноробством. Почитайте цю книжечку, там дуже добре розписано про дріжджі, там дуже добре розписано про освітлення вина, про оклейку вина, про пентаніти і так далі. Якщо ви хочете мати хороший продукт, ви повинні цю книжечку собі придбати. Завтра буде Лідовченко буде тут, так? Я думаю, що він, напевно, книжечки собі візьме, як ні, то в нього можна буде замовити. Купіть літературу, не поскупіться на тих 50 гривень, купіть обов'язково. Так, давайте далі. Четвертий, Іван. Ну, що ж вона запитує? Я ж так гарно все посортував. Ну, книжечка Корабльова сьогодні, згадувалася про неї. От, йдемо далі. Так, тепер підходимо конкретно до того, що потрібно нам для того, так, ну і органолептичний аналіз вин. Для того, щоб ви знали, що ви робите, ви повинні самі вміти оцінити це. Книжечку прочитати органолептичний аналіз вин, де описується, як правильно підійти до цього напою, щоб зрозуміти, що ви зробили. Самі для себе ви повинні знати, що вино повинно бути таке, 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 таке. Не буду перечислювати в цій книжці, так ну, все написано. Це все доступно і в інтернеті це все може бути. Так, ідемо далі. Так, тепер для того, щоб зробити питний мед, незалежно від того, ставлений він, варений, двойняк, тройняк і так далі. Хоча ми зараз будемо говорити про меди варені і будемо говорити про трійняки. Тому що трійняк – це найбільш такий сталий мед, який і спиртозність має нормальну, і залишкових цукрів є, нормальні є. І він досить стійкий від хвороб, і термін випроджування його не дуже великий. Тобто найбільш такий популярний, і в основному вся маса наших медоварів робить меди трійняки. Так от, для цього потрібно мати мед. Ну, мед в мене зберігається в таких пластикових німецьких відрах, вони досить такі зручні для роботи. Так, маємо мед. Далі. Що нам ще треба для того, щоб... Йдемо далі. Все. І потрібна вода. Так? Ну, в мене своя хата, біля хати є колодязь. Я беру звідти воду, я її зробив виміри. Вона, в принципі, нормальна, не крепко жорстка, не крепко м'яка. Заліза теж там в нормі. Але для того, щоб, якщо є час, я їжджу за 5 кілометрів, у нас є село Баїв,
і там є джерело, і я беру воду звідти з джерела. Але з мого колодязя досить пристойна вода. Про воду вже сьогодні говорили, я зупинятися не буду. Вона не повинна бути водопроводна, не повинна бути заліза, не повинна бути хлору в ній, не повинна бути в ній, вона не повинна бути жорстка і так далі. Не будемо зупинятися, ви вже про це чули. Так, у нас є мед, у нас є вода. Тепер далі. Переключаємося далі, восьмий. Нам потрібні інструменти для того, щоб зробити нормальний мед. Так, обов'язково, отут зліва є два аріометра. Ну, грубо сказати, аріометри, взагалі-то це сахарометри або цукрометри їх називають. Один від 0 до 25 шкала, і другий від 50, від 25 до 50. Для чого потрібно два? Першим вимірюється зварене сусло. Воно повинно бути, якщо ви робите триняк, воно повинно мати 30 одиниць, коли воно має температуру приблизно 20 градусів. Для чого оці аріометри? Коли я починав робити питні меди, я робив це на вагу. Це морока, це не завжди вгадаєш. Варилося так само на вагу, не завжди точно вгадаєш. Тепер я роблю зовсім все по-іншому. Я беру, ну, потім зупинимося далі. Так, повинен бути термометр. Термометр для чого потрібен? Він потрібен для того, щоб ви знали, яка у вас температура сусла, для того, щоб правильно ввести туди дріжджі. Тому що дріжджі при температурі більше 40 градусів гинуть. І для того, щоб розвести дріжджі, теж потрібна певна температура. Дріжджі я використовував раніше, дріжджі Сафлевюр, от вони зверху намальовані. Це доступні дріжджі, і якщо ви не маєте можливості придбати кращі дріжджі, вони досить такі пристойні, і з ними можна працювати. Я кілька років працював на Сафлевюрі, і в принципі нормальні результати давали. Вони коштують дуже дешево, така пачка 50-грамова коштує десь в районі 6 гривень. Продаються вони на ринках, на базарах, в тих місцях, де продаються спеції і так далі. Тобто, їх... ще раз попрошу. Дріжджі називаються Saf Le Vure. Це французькі дріжджі, але випускаються вони в Україні. Так, потрібно нам ще, крім дріжджів, підкормка для цих дріжджів. Коли проходить перша фаза брудіння, так звана лак-фаза, коли аріометр вже показує вас приблизно 20%, тобто мед вже перейшов з спирти, тоді додається підживка для дріжджів. Цією підживкою може бути виступати звичайний амоняк, так званий, по-сільському, так? Який додається в тісто. Додається його приблизно пів грама або грам на літр, в залежності від того, який у вас мед, і чи ви додавали туди фруктові соки, чи не додавали. Якщо додавали, то доза зменшується в два рази, тому що там вже є само собою ця підживка. І додається лимонна кислота, я її замінюю лимонами. Я просто так тут для зручності кинув пачку лимонної кислоти, коли фотографував. Краще давати лимони. Я даю на 100 літрів приблизно 4-5 лимонів. І цього буде достатньо для того, щоб була нормальна кислотність. Лимончики, тут вже говорили хлопці, можна на мясорубку перепустити. Я просто ріжу тоненькими долючками і кидаю його в сусло так само вже після лак-фази. Потрібна шумовочка для зняття піни, потрібна лопаточка для того, щоб набирати мед, і повинен маркер або ручка для того, щоб все записати. Записувати треба обов'язково. Для чого? Для того, щоб можна було повторити свій успіх, або не повторити своєї невдачі. Все повинно бути записано. Вплоть до того, навіть годину, коли ви то все робите. Тому що тут і фази місяця впливають, от. І якісь магнітні бурі можуть бути і так далі, тому подібне. Багато факторів таких, про які ми навіть не здогадуємося, впливають на брудіння, тому що це є живий організм. Так, переключаємося далі. Значить, у нас є мед, у нас є вода, у нас є інструменти для цього. І це шумовочка для того, щоб знімати піну, каструлька. Йдемо далі. Слідуючий слайд. 9А. Так, 9А там буде. Так, і потрібна тара. Тара може бути скляна, там будуть кислинні знизу. Тара може бути дубова, як вже говорили, але не свіжа. Через що? Через те, що дубова тара і мед не зовсім сумісні. Ніхто ніколи мед не тримав в дубовій тарі. Тому що від дубової тари мед буріє, мед темніє. Те саме робиться і з медівкою. Якщо ви в нову бочку дубову налєте медівки, місяць часу, і рахуйте, що вона вас втрачена. Вона гіркне, вона темніє, вона мутніє. Для цього потрібно випарювати, вишпарювати і ці бочки як мінімум місяць часу. Тоді тільки можна туди заливати медівку. Використовується або липова тара, або вербова, як тут уже Вітя Бабенко говорив. Так? І використовую я пластикову тару, це бочки німецькі для перевезення спирту, спиртовози їх возять. Так? Я говорю чесно, чим займаюся, те й роблю. От в таких бочках.
Так, ідемо далі. Ну і слина тара, звичайно, найвища, найкраща. Так, і от така тара також я використовував, зараз я від неї потрошечки відмовляюся. Вона дуже вигідна з технічної точки зору, що легко з нею працювати. Широке горлочко, бочечка просвічується, видно, коли осад впав, але ці бочки недовговічні. І були в мене випадки, коли вони тріскали, лопали, і медівка уходила в погребі в святу землю. Так що ці бочки дуже ніжні, максимум 2-3 роки і все, їх можна викидати, вони лопають, пересихають. Ідемо далі. Так, тепер 40-літрова звичайна виварка каструля, емальована, плитка, газова на дві камфорки, відро з медом, лопатка. Як я роблю? Я наливаю в цю каструлю відро сирої води з колодязя або з джерела села Баїв, так? І далі доверху закидаю медом, не міряючи ні аріометрами, ні на вагу, нічого. Відро, мед, відро води і далі закидаю доверху медом. Далі слідуючи слайд. 10А. Так, ну далі, тут понятно, мед кидається. Ідемо далі. Так, закидається і от доводиться от приблизно отак поверхні ці полосочки. І весь час газ горить, воно гріється, кописточкою промішується, щоб мед цей не підгорів. Ідемо далі. Так, вариться, знімається піна. Далі. Зараз я все розкажу. Далі. Дивіться, спочатку йде біла піна. Ще перед початком кипіння вже починає підніматися піна, кришечки воску знімається, це все зверху. Бо якщо ви не будете знімати, треба завжди мати на поготові добру кружку літрову, а то й півтора літрову з холодною водою. Тому що коли мед починає закипати, це по принципу кип'ятіння молока. Може вам в секунді піти через верх, чуть десь в сторону відвернулися і все. Виключай і на півгодини маєш, я мав. І не раз. Десь хтось відволік, десь телефон якийсь, чи хтось покликав, підходиш, здається, ще вспієш, а вже все на підлозі. От. Тому цю пінку знімати і в цей період треба чергувати. Приблизно від початку закидання меду до закипання в такій каструлі, в моїх умовах на двох комфортах газу проходить приблизно 40 хвилин до години в залежності від пори року. Зимою в літній кухні холодно, трошки повільніше йде процес, літом йде швидше, бо і мед тепліше, і вода тепліше. Так, ідемо далі. Так, ні, то не той, ну ладно, перескакуємо. Це готовляться дріжджі. Знімається піна, йдемо далі. Так, і потім, вже бачите, вже і рівень менший став, і піна зовсім колір поміняла. Чим довше вариш, тим іде темніша піна. І сам мед цей так само темніє. Чим довше ви варите його, тим довше він темніє. Кількість піни залежить від сорту меду і від води. Якщо азоту багато і в меді, і в воді, процес виділення піни буде набагато довше. Якщо мед, світлі сорта меду дають менше піни, темні сорти дають більше піни. Найбільше піни по моїй практиці дає гречаний мед. І ще одне попутно скажу, не робіть з чистого гречаного меду медівки. Пити неможливо. Максимум, як говорив Вітя, по-моєму, Бенко, 30%, я взагалі даю 10-15%, прекрасно виходить медовуха з прекрасним запахом меду. З чистої гречки, якщо це дійсно чиста гречка, ну, занадто, закруто, неможливо пити. Йдемо далі. Вариться, варю я приблизно так, в залежності від сорту меду, від 1.5 до 2.5 години. Максимум 3 години, якщо це там з гречкою мед. Знімається піна, це вже закінчується, йдемо далі. І вже, от бачите, піна майже не виділяється, процес кипіння завершується, береться оця шумовочка, опускається і дивиться, варево це наше вже майже прозоре, і оприділяємо його на прозорість і на колір. І, в принципі, воно готове. Виключаємо газ, переключаємо далі, слідуючий слайд. І в цей час готується закваска дріжджів. На пачці Сафлевюра ззаду написано,
скільки треба води на таку-то ємкість висипати, не перемішуючи, потримати в воді. Там написано, по-моєму, 15 хвилин. Але на минулому семінарі, коли виступали тут про дріжджі, говорили, оця процес дегідрації дріжджів повинен займати не менше як півгодини. Тобто дріжджі повинні бути в воді не менше як півгодини. Дехто з хлопців грішив, і я в тому числі, я спішив і раніше додавав туди вже цей варений мес, сусло туди додавав. Треба дати їм добре насититися водою, щоб вони почали працювати на воді, тоді тільки потрошечки туди додавати сусло. І температура, розвод і дріжджів, і температура сусла не повинна мати різниці більше, ніж 8 градусів. Тому що наступає, це живий організм, для них, для дріжджів наступає стрес. Якщо ви або за гаряче, або за холодне, туди додасте. Тобто ви не припините процес брудіння, але його пригальмуєте. Тобто отут це важливо витримати, цю різницю температур. І отаким кількаразовим додавлянням цього сусла тепленького до дріжджів доводимо, температура повинна бути не більше 38 градусів. Це критична температура для дріжджів. Більше 40 градусів вони просто гинуть уже. 35 градусів вполне така комфортна температура. 35-37 градусів. Так, продовжуємо далі. Так, оце наші дріжджі вже почали працювати. Пішла пінка, йдемо далі. Так, і ми остуджуємо сусло. Яким чином? Тепер я вам розказую, як безпечніше то можна зробити. Я раніше одною варкою варив одну каструлю, якій було 30%, тобто, ну, так, як має бути труйня. Да? Тепер я варю одну каструлю, там було води, відро, остальне було мед. Я це все беру 100-літрову бочку, так? Заливаю його до половини водою, сирою, з колодязя або з джерела, і туди вливаю гаряче оце варево своє, сусло, так? І тоді цукрометром міряю концентрацію і додаю або води, або додаю ще сусло. І вивожу його на тридцятку. І температура його, виходить, приблизно десь в районі 32-34 градусів. Тобто така ж сама температура, як температура дріжджової розводки. І зразу туди вливаю дріжджову розводку і не треба перемішувати. Легенько влили, і воно собі помаленьку завоює ту всю площу. Воно швидше тоді почне працювати. Бо коли ви розмішаєте, воно трошки пригальмує. І по аріометру, дуже легко, дуже просто, вимірили, там видно, 30. І просто-напросто оцю білу бочку закриваю кришкою, без ніяких затворів, без нічого. Закривається до кінця і відпускається назад на 15-20 градусів, для того, щоб через різьбу проходив вуглекислий газ виходив. Але мусите залишити в бочці місце для виділення піни. Коли ви цього місця не залишите, піною може забитися різьба, газу не будуть виходити і може розірвати бочку. У мене таких випадків не було, але трапляються такі випадки. Можна уточнити? Будь ласка. Ви кажете, що ви зварили сусло, а потім у бочку в сиру воду виливаєте варене сусло? Так. Так. В сиру холодну воду я заливаю, гаряче, кип'ячене, температура вона має десь близько 110 градусів. От, заливаю туди, воно охолоджується, перемішується. Воду кип'ятити не треба. Я воду не кип'ячу, просто сиру холодну воду. І я за один день можу зварити ось такою, таким методом 300 літрів медівки, спокійно, сам. Зараз, слава Богу, ще зять допомагає, тож не бістріше. То вже 600. То вже можна і 600, так. Так, ідемо далі, слідуючий слайд. Так, закривається і пишеться. Оце я в минулому році фотографував, 16-12-11 року, різнотрав'я, 30% по аріометру, 2,5 години варений, 50 грам сахару жиру, температура старту 26 градусів. Все, більш мені інформації не треба для того, щоб я знав, що в мене там є. І закрив кришечкою, закрутив, оскільки, бачите, коли це варено було? 16-12, тобто приблизно в цій порі, що й зараз, так? Тепер виникає питання, де це все треба тримати, щоб пройшов нормальний процес брудіння. Оскільки багато людей живе в квартирах, його в спальні не поставиш, бо з квадратною головою будете ходити, бо це йдуть гази і так далі. Десь на вулиці не поставиш, понятно. Десь в літній кухні треба топити, треба палити, щоб підняти температуру. У мене виникла така теж проблема, поки мене там я робив бочку дві, то я десь там в кладовищі собі в хаті став, а потім об'єми збільшилися. Що робити? Йдемо далі. Зараз покажу, як я вийшов з цього положення.
Значить, дивіться, я ставлю три бочки з одного боку, три бочки з другого боку. Посередині калорифер, і все це вкриваю пінопластом, пленкою, покривалими одіялами. Калорифер стоїть з терморегулятором. Куди? Вправо? Сюди, так? Калорифер з терморегулятором стоїть, і він сам тобі регулює температуру. Зверху на бочку, у мене, бачите, градусник на бочці з червоною кришечкою. Я поклав градусник, через 2-3 дня вийняв, подивився, яка температура, така як температура мене влаштовує, відрегулював цей калорифер, і воно собі там бродить. Тобто затрати електроенергії йдуть тільки на калорифер. Бо утопи... На 600 літрів миті. Так, отут в мене 600 літрів. Зараз ми продовжили ще дві бочки, вже 800 літрів приспособили. Отак 800 літрів в мене зараз стоїть бродить. Ідемо далі. В літній кухні. В літній кухні температура 5-7 градусів навколишня. А там бачите, обхутав, зробив такий термос. Яка температура? Зі старої 18-20 градусів. Максимум. Температура будіння не повинна бути висока з двох причин. Перша причина, якщо ви дасте високу температуру, йде потужний процес будіння, йде потужне піновиділення, і воно виносить ароматику. Далі, йде процес будіння швидше. Але дріжджі не встигають привикати до того середовища, яке ж самі створюють. І процес не йде так глибоко, тобто зарані припиняється процес. Якщо процес йде при нижчій температурі, дріжджі встигають привикати до того середовища спиртового, яке вони створюють, йде глибше, виброджуємо. Йде спиртовозність вище і буде краще піднімати. Так, ідемо далі. От такі термоси, от воно мені стоїть, там хай морози, які хочуть, будуть, а воно мені все там пройдуть. Далі, вибродило, другий аріометр від нуля до 25, кидаю отут, от воно зараз от на, приблизно десь там 10,5, десь на 11. От це на Сахно-Юрі зазвичай приблизно отак виброджує. Від 9 до 12. От в таких пределах іде виброджування. І виброджування саме по собі припиняється, процес брудіння, починається освітлення, то, що перестає шумування, і випадає осад дріжджі. Коли оцей процес тільки починається, я час від часу перемішую, тому що на минулому семінарі нам розповідали, що дріжджі, вони теж ліниві і не хочуть працювати, і вони падають в осад, але вони ще живі, вони ще можуть працювати. Їх треба перемішати, і вони ще свою роботу зроблять, тобто йде глибше виброджування. Але тут треба дивитися тонко, щоб не був засильно великий цей осад, тому що коли вже відмирають старі дріжджі, вони починають розкладатися, іде видалення сірководню і може бути неприємний запах, він каже, бочкою віддає або дріжджами. Тут треба тонко цей момент вловлювати і видаватися. Так. І давати підживку дріжджі, я вже казав, коли аріометр показує 20, і тоді ж даю лімончик. Вибродило, починає освітлюватися, знімається з осаду. Там у нас був слайд, там ще були шланги, показували, що ну, зрозуміло, що треба ще мати як мінімум два шланги, один грубший, один тонший. Грубший, коли треба швидко то злити, і в кінці, коли остається вже осад, я беру ще тоншим шлангом, щоб не засосало, от помаленьку стіджується, щоб зняти з осаду. Цей осад виливається, викидається, хоча... Що? В залежності від дріжджів. Якщо на Сафлавюрі це мінімум 2 місяці, а то й до 3 місяців. На ЄС-11-18 рекорд місяць в мене. Місяць-півтора. Ну, від температури залежить, від сорту меду залежить. Ну і від того, від тих сил, про які ми не зовсім знаємо. Теж багато залежить. Лімон додається, так? Що? Лімон додається. Лімон додається тоді, коли пройшла перша фаза будіння активна, так звана лак-фаза. Коли аріометр показує 20. З 30 на 20, тобто на 10 одиниць вже меди перейшли з спирти, тоді додається підживка, тоді додається лімон. Приблизно 2-3 тижні. А до цього не даєте тільки дріжджі, так? Тільки дріжджі. Так, йдемо далі. Нічого. Лімончику є та ні. Так. Далі переливаю ці діжки, і в погребі у мене, в погреб раніше були свині, були кури, зараз це все повиводив, одні бджоли осталися. І в погребі там максимум у мене там грушечки можуть якісь чи яблучка бути, хоча теж воно не бажано. Але у цих бочках вони герметично досить закриваються. Оці сині вони 225 літрів приблизно ця діжка. Тобто шланги переливати? Я шлангом стіджую відра і потім з ліки переливаю туди. Воно відстоюється ще тижнів 2-3 до місяця. І потім знову ще раз люблю переливання. Тобто двойне переливання. Чим
і тобі осаду вже цього не достається. Бентонітом очищають дуже рідко. Ну, одна бочка з 30 може. Отак в мене, що я бентонітом очищаю. Це старі бочки чи пластмасові? Це пластмасові бочки. Це спиртові бочки, ними футбол можна грати, вони дуже витривалі, дуже міцні. Єдина їхня недостаток – те, що в них маленьке горлишко, для брудіння вони не годяться. Нездорово. Їх і помити, не помити, не того лимона туди вкришити, не подивитися, що там всередині робиться. А для зберігання, для недовготривалого, вони досить такі. Після того, як вибрудило, зливається з осаду і переноситься в погріб, ставиться в звичайних таких самих бочках, як бродило. Вони прозорі, їх там добре видно. Воно ще стоїть в мене місяць-півтора, знову осад падає, тоді я вже знімаю другий раз осаду і тоді переливаю вже в ці бочки. І вже з цих бочок через 2-3 місяці можна брати, вже можна в реалізацію. Тобто процес від початку до реалізації проходить приблизно 7-8 місяців. Це мінімальний термін. Звичайно, чим медівка довше стоїть, тим вона краще. Зараз в мене вже є запас, я витримку даю 1,5-2 роки. Але 2-3 роки назад мені бувало таке, що не вистачало. Тобто не розчитував своїх сил, реалізація йшла попереду, я не співав варити і приходилося продавати. Ну, бадяги я не продавав там мутної, не освітлював її спеціально. Ну, мінімум 2-3 місяці після брудіння вона мене витрималася. Тобто 4-5 місяців витримувалося. Так, йдемо далі. Так, от вона вже освітлена, чистенька, на світло подивилася, все, муті немає, не видно брудіння в ньому ніякого, йдемо далі. Так, от вона, чарочка, готова медівочка, йдемо далі. Тепер діло зварити ми зварили, а треба ще його зафасувати і гарно преподати, преподнести. Все правильно, так? От такі бутилочки, от вони тут в мене виставлені, етикеточка, воском завусковано. Або там укупорка, ну, тобто того всього багато. По цій темі, як правильно продати мед, як правильно це все зробити, в мене завтра буде лекція, я завтра все це розкажу. І про конкурси питних медів, і про укупорку, і про подачу цього, і про ті ярмарки-виставки, які ми проводимо, і про ті нагороди, які я отримав своїми медівками, і які хлопці тут сидять багато, як ми до цього прийшли і з чого ми починали. Я зараз не буду це углублятися, бо завтра в мене буде ціла лекція по менеджменту, по продажі медових вин, по організації конкурсів, по співпраці з владою, як можна в умовах, коли, в принципі, у нас йдуть судові процеси, і я вже зачеплю цю тему. Коля Вовнянко є? Чи немає? Вийшов. Вийшов, був Коля Вовнянко. Так от, нас в цьому році, я казав, це парадокс. Я приїхав в Київ в листопаді місяці на фінальну стадію конкурсу «100 кращих товарів України». Мене там нагороджують дипломом, нагороджують статуеткою красивою, фотографують там і так далі. І в цей же день Колю Вовнянка судять за продажу питних медів. Розумієте? Одного нагороджують, а другого судять. Отака в нас держава. Понимаєте? От така в нас держава. Парадокс. Так що про це все я буду говорити завтра. Значить, в принципі, я вам коротенько розказав технологію, як в домашніх умовах ви, приїхавши додому, вже можете починати щось робити. Але книжечки обов'язково почитати. Обов'язково десь собі знайдіть якогось чоловіка, який вже займається питними медами, щоб ви могли оперативно позвонити, запитати, бо не завжди все зрозуміло. Щоб ви не наробили тих... На ваш телефон можна? Ну, нема питань. Запишіть. 050 378 56 83 50-23-00. Що? Дзвоніть вечором після 23. Тепер ще, значить, що я упустив, може. В принципі, ми говорили про питні меди, варені, трійняки, без додавання будь-яких соків, ароматичних трав і так далі. Зрозуміли, про що в нас мова йшла? Якщо ви хочете робити меди варені з додаванням соків, ароматичних трав, тут вже коротенько до цього торкалися.
то це зовсім інша тема. Ці меди, так, тільки скажу, якщо додати до звичайного сусла медового трошки соку, будь-якого, процес брудіння буде проходити швидше. Смак буде зовсім інший. Освітлення краще. Освітлення буде проходити швидше. Підкормки давати треба менше. Амонію треба давати менше. Або взагалі не давати, в залежності від того, що ви туди додаєте. Але я вас хочу застерегти від того, не давайте багато. Не давайте різного чогось. Бо я грішив цим, і мені здавалося, я тут шедевр зараз роблю, та я тут таку медовуху зараз. А в кінці кінців, виходить, не те, не все, розумієте? Лучше навчитися робити елементарні речі, тоді будете йти далі. І в цьому випадку я і в Казахстані, як було, я розказував такий анекдот, щоб трошки ситуацію розрядити, про акинів, ну, казахів, у нас в Україні ці бандуристи, там, кобзарі, так, а в них акини. Тобто, ну, народна творчість, там на дударі вони грають. І от конкурс тих акинів. І от один молодий акин вийшов з тим дударом. Ну там такі акорди, там Deep Purple, ну, ICDC, ну там отдихають, да. Там пальці літали по тих двострунах, ну там, ну, народ в шокі. Да. Слідуючий виходить старий в рваному халаті дідок такий, значить, і на тому дотарі динь-динь, динь-динь, динь-динь. В результаті перше місце дідові, друге місце цьому молодому акину. Він, звичайно, в комісії, ну в чому справа, я ж тут так от, а він так, і йому перше дідові. Каже, ти ще молодий, ти що іщеш? А он вже знайшов. То я вам бажаю, щоб ви знайшли свій рецепт, відпрацювали свою технологію. І тільки після того щось шукали. Найдіть щось одне, просте, яке у вас добре виходить, запишіть то все, відпрацюйте, щоб це у вас війшло в систему. Я завтра буду розказувати, в мене є виміри з Держстандарт метрології з 2009 року. Кожен рік я робив виміри, я деякі вибірки зрав, взяв. І то от мені, і ми з Антоном Максимовичем Шотіком завжди здаємо все це в Держстандарт метрологію. І от начальник випробувальної лабораторії, коли звірив наші показники в нього в комп'ютері, каже, я єдине, що вам хочу сказати, у вас є стабільність. Тому що кожен рік відрізняються показники по спиртовозності, по кислотності, по залишкових цукрах. Відрізняються буквально там на десяті, а інколи і на соті долі тільки, розумієте? Тобто є стабільність. Хоча в нас немає вдома лабораторії вхідної, так би мовити. Ми робимо це єдине, що тільки по аріометрах. Оце ми тільки контролюємо. А там в лабораторії вже роблять виміри досить конкретно і чітко. І про це ми теж завтра поговоримо. Так, тепер тут питання якесь, так? А питання можна? Зараз, я тут... Я вам простань питання. Да, будь ласка, питання. Який залишковий цукор для реалізації? Залишкові цукри в меді? От... Ні, я маю в виду для реалізації підводи до яких залишкових цукрів? Залишкова цукристість в районі 12. Оце, так як показує аріометр, воно приблизно так само. Оце аріометр мене показує 12. Лабораторія показує так само, десь 11-12 залишкових цукрів. Тепер дивіться, це по сафлавіру. Коли я перейшов на 11-18, глибина випроджування стала більша. Аріометр показує вже не 11-12, а показує 6-7. Тобто глибина випроджування стала більша, спиртозність стала вища. Коли в мене була спиртозність, наприклад, на сафлавірі десь так 12-9-13-1, то на 11-18 йде в районі 14 і більше. А стартував ти з 30? А стартував одинаково з 30. Мед той самий, руки ті самі, літня кухня, все те саме. Це тільки дріжджі дали. Ароматика помінялася. Калорифи був інший. Калорифи був інший, так, да, ти правда. Той згорів. Ні, то просто так. Давайте. А можна другий раз під дріжджі готовося використовувати? Дехто використовує. Я просто вам не раджу, тому що ви не маєте певної впевненості в тому, що це дійсно ті дріжджі, які ви починали туди всипати. Туди могло попасти щось інше, і другий раз, що перше стартане, невідомо. Не жалійте гроші на дріжджі. Поміняйте і всипте нову культуру. Я починав робити медові вина взагалі без дріжджів. Ну як? Казали, не може бути без дріжджів. Мається на увазі без культурних дріжджів. Я робив закваски.
на суницях, там, на малині, на клубніці, там, на вишеньках, робив закваску, вливав то. І в мене процес бродіння йшов 4-5 місяців. І так само в мене вдома є бутлі, стоять з хорошим медовим оцтом, який я використовую для замочення шашликів. Так що від цього ніхто не гарантований. Так, ще питання, будь ласка. Питання з приводу ось на око фактично, по досвіду розводиться мед, потім заміри йде арометром там 30. А якщо немає 30, або більше, або менше? Якщо менше, значить вам треба доварити меду і долити. Якщо більше, значить доливаєте води і виводите на 30. От і все. Я просто цим не, бо я завжди як роблю, то роблю зразу 500 або 600, або як цей раз 800. Тобто я сьогодні зварив 3 бочки, в мене остався там мед, або не хватило, я завтра доварю. І коли вже роблю останню діжку, я вже тоді стараюся так, щоб в мене вже лишнього не було. Тоді інакше, але ферний мед водій, чи не зварений, він показував іншого? Не зрозумів питання. Не варений мед. Яка то крисла, що не варено? Причому тут не варити? Ні, ну так ми поговоримо про варені меди. Можна розвести, нема питань. Якщо вас там чуть-чуть не вистачає і вам треба додати, добре Бога, якщо вам там не вистачає до 100 літрів, чуть-чуть можете розвести собі в теплій воді мед і без варіння додати. То не проблема, якщо там невелика кількість. Так ви для однієї бочки не раз варити дві каструлі? Я для одної бочки, одної каструлі мені вистачає. Оце одну каструлю зварив і це якраз на 100 літрів походить. Там плюс-мінус буквально пару літрів. Половину бочки наливаєте холодною водою, а потім вливаю цей гарячий, а тоді вже доливаю водою вже по аріометру дивлюся. Так. Розкажи, як ви останні перевірили наші. А, так, от ми з Костю, я зрозумів, оце як ми робили на дачі, там, так. От ми з Костю. Як ми потім вже техніку ми провірили яйцем нашого концентрації. А, ну, так. Ну, я зрозумів просто. Ну от ми з Костю були в Казахстані і поїхали на дачу до колишнього прем'єр-міністра Казахстану і попросили нас там зварити мед. А в нас не було з собою аріометрів. І от ми з Костю на око, як то кажуть, знаєте, на око влили меду, зварили, поставили, а аріометри в нас були. Але були ми в Алматі, а це десь за кілометрів 70. І на другий день ми дали ці аріометри хлопцям, щоб вони переміряли. Вони на другий день зміряли. Точно, 30. Тобто вже досвід є, ми на око оприділили. Ну, я вам чесно кажу, так, вгадали. А потім, ні, яйця, як без яєць, хлопці. А потім ми в технікумі варили медівку, і, значить, якщо немає аріометра, береться сире яєчко, кидається і... Воно має, так, воно вспливає там чуть-чуть тільки. Ну, то такий метод. Хлопці, є аріометри, 50 гривень аріометри, купіть і нашу, яйця використовуйте по-іншому. За призначення. За призначення, так. Зараз, тихо, питання не чую, хлопці, тихо. Доводите до норми після виброжування? Що? Ще раз. Там різні тріж, різні сукристі. А ви доводите сукристі, наприклад, тому що аналіз показує стабільність, так? Так. Ви досолоджуєте, якщо не вистачає? Ні. Те, що набродило, те я і залишаю. Я не спиртую, не додаю, не цукрів, нічого. Те, що вибрало, то... Но. Буває так, що однаковий мед, однакова рецептура, однакова... От стоїть рядом бочки. Робилося максимум різниця 2 дні. В одній бочці вибродило на 11, а в другій на 7. Тоді я купажую. Вивожу на... За сухе воно не смакує мені, наприклад, а те за солодке. Я роблю купаж, змішую. Як ви ставите до солодшого? Ну я не... Якщо ви додасте солод туди, так, щоб зробити солодшою медівку, по-любому там залишаються дріжджі. Вбити їх вихолоджуванням безполезно, мінус 200 градусів, абсолютний ноль, все одно дріжджі залишаються. Єдине, що ви можете зробити, щоб вбити, щоб не було повторного брудіння, коли ви туди цукру додавите, ну, в смислі меду, це пастеризація. Якщо ви спастеризуєте, тоді так. А подробніше можна? Про що?
Пастеризація. Пастеризація? Ну, Луї Пастер, чули такого, да? Придумав технологію обезпечити продукти, молоко там і так далі, різні продукти, щоб вони не портилися. Тобто доводили температуру приблизно до градусів 75, так? 67. Ну, залежно від того, хто. Приблизно при такій температурі гине там вже ця мікрофлора. Так, бактерія гине. Тобто, якщо у вас медівка вибродила, вроді би все нормально, але в літні місяці у вас немає де її зберігати в холодному місці. Вона десь у вас спить в теплі. Можливе появляння отаких пузирьочків, як шампанське. Знаєте, отак от? От так само йде, починається повторне брудіння. Воно у вас приведе до того, що вона у вас помутніє, зміниться смак і вона захворіє і загине. Тобто йде повторне брудіння і не завжди воно спиртове. Може бути молочно-кисле, може бути оцтове і так далі. Ви втратите медівку. Значить, ви швиденько берете таку саму каструльку, накриваєте її кришкою, щоб спирти не випарувалися, нагріваєте її термометром, провіряєте до градусів 65-70 і охолоджуєте, і розливаєте в тару, і гарантія вже на 99%, що воно вас дуже раз не задовольне. Воно ж не освітлилося. Ні, ну зрозуміло, щоб воно освітлилося, але ви вбиваєте дріжджі. Виморожуванням, вихолоджуванням ви можете тільки призупинити процес брудіння. Який час держимо? 65-70. Догнали до тієї температури і виключили газ. І воно собі помаленьку охолоне. Тому що от буквально недавно на Сафлевюрі, тобто на ЄС-1118, ми з Дімою зробили експериментальну медівочку з чорноплодної горобини, додали все, як має бути, побродило і проміряю, вже шістерка на аріометрі, вже 6% цукрів. А процес брудіння йде і то досить бурно. Тобто воно б на ноль би на брюд вибрудило. А я цього не хочу. Що мені робити? На дворі холодно, першу вулицю. Першу добу температура впала, але ще процес брудіння продовжувався. Але воно моментально очистилось, освітлилося, впав такий осад 20-літровому бутлику. Ми з цього осаду зняли, поставили в літню кухню, де температура 5 градусів. Для подальшого очищення, освітлення. Тобто ми припинили процес брудіння, щоб залишити там цукристість більшу. Але як воно поведе себе далі, я не знаю, якщо воно в тепло його занесли. Але для цього є пастеризація. Як вихід. Бо заморожування не дає результатів. Це є формула. Формула в книжці Горніча, там можна вирахувати, я зараз не буду її приводити, я її в голові не тримаю. В книжці Горніча є формула переведення спиртів, цукрів в спирти. Приблизно отак, як вас показує, наприклад, приблизно отак, дивіться, якщо цукристість початкова була 30, а кінцева цукристість приблизно 7-8, то спиртуозність буде в районі 14 градусів. Якщо кінцева цукристість в районі 10-12, то спиртуозність буде в районі 12-11,5 до 13. Отак, приблизно. Приблизно, отака пропорція. Ще які питання? Євробочки підходять? Ні. Що таке євробочка? Железна така. Метал, це тільки при умові, що він там чимось, ну, контакт з металом виключений однозначно. Мед пасічника весь хороший. Якщо він не додає туди цукру, не хімічить і нічого. З ріпака я один раз спробував медівку зробити. Ну, мені не сподобалося. Я взагалі на ріпаки стараюся бджіл не вивозити і навпаки втікаю від тих ріпаків, бо там і льодну бджолу можна втратити, і отруїти і мед, і той мед невідомо якої якості, якої хімії. А так, 20 сонячних і... Дивіться по сонячнику, хлопці. Мене, я завжди кажу правду, і через що мене ніхто не б'є. Я маю 19 бджолосімей. А роблю 2-3 тонни медівки в рік. Де я беру мед? Я його купую. Мені привозять соняшниковий мед, мені привозять звінничний мед. Я купую мед. І соняшника роблю мед, і купажую, і різний. Соняшника прекрасно виходить. Якщо взяти 20% гречки і 80% соняшника. Прекрасний виходить мед. Питний мед прекрасно виходить мед. Соняха прекрасно виходить мед. І якраз у нас 90% медів на Україні це соняшниковий. Так що, будь ласка, працюйтеся. Зіставлений можна робити соняшника, ну, якщо ви його не будете додавати соків і трав, він ніякий буде. Він і по кольору ніякий, і по смаку ніякий. Треба додавати або гречаний мед, або різнотрав'я мед, щось додати. Бо
сам ставлений сонячний. Ну, питання, може, а чого ти забракувало 100% звичайно? Ну, сильно виражений і смак, і аромат який, що там просто... Може, по-моєму, гречани привізти. Ну, мені не подобається. Серьез. Будь ласка, робіть, нема питання. Сережа, ну, мені не подобається. Кому? Мені? Якщо гречани. З натуральної гречки, чистий гречаний мед, я от пробував, я мусив його скупожувати. Не можна. Вчениця, да? Неможливо. Для інституту, так? Він сильно агресивний.